Шановне товариство, гарного всім дня, а християнам слава Ісусу Христу. Всі ми знаємо сумнозвісне прислів'я: де два українці, там три гетьмани. Як сказав недавно Пітер Сантанелло, ідеологія розгойдування між крайніми точками просто вшита у психологію українців. А закінчується це так само сумно відомим: Україна ніколи не втрачає свого шансу втратити свої шанси. Ця риса не залежить від епохи, а тому її виразно бачив і митрополит Андрей Шептицький і у свій час. І він з болем у серці остерігав українців від цієї міжгрупової ворожнечі, оскільки бачив у ній загрозу повторення руїни. Найбільшою небезпекою є внутрішні роздори, взаємне поборювання і отаманщина, яка випливає з роздорів і вже так сильно спричинилася до руїни і упадку всіх наших надій при першій нашій спробі побудувати українську державу. Найочевиднішою причиною такої ворожнечі є для Шептицького невміння прислухатися одне до одного і шукати взаємовигідного компромісу. Є в душі українця глибока і сильна воля мати свою державу. Та попри ту волю знайдеться, може, однаково сильна і глибока воля, щоб та держава була обов'язково такою, якою хоче її мати чи партія, чи кліка, чи група, чи навіть одна особа. Бо як же пояснити те фатальне ділення поміж собою, ті спори, роздори, сварні, ту партійність, яка нищить кожну національну справу? Як пояснити психіку таких численних гарячих патріотів, праця яких має визначний руїнний характер? Однією з причин загострення взаємної ворожнечі було загальне тло війни. Тому й брав близько до серця їхні помилки. Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям є ворогами, які одне одного ненавидять і навіть не соромляться вже тієї ненависті. Як довго не буде між нами християнської єдності, так довго й найслабший супротивник буде від нас сильніший. Як довго в національних справах більше пам'ятатимуть українці про власне індивідуальне добро, так довго справа загальна не буде могти успішно розвиватися. Що ж, служіння Шептицького припало на історичний час, коли умами всіх народів, в тім числі українців, керувала ідеологія. Тому остороги християнського ієрарха не дуже допомагали, а ворожнеча часом виливалася навіть у взаємні вбивства. І тоді голос митрополита буквально гримів. І сам він ставав суворим батьком, який жорстко картає своїх нерозумних дітей. Руки опадають, і чорна спокуса розпуки приступає до душі, коли бачиться, як то за марницю наші люди сваряться, діляться тоді, коли найбільше треба єдності. Я під враженням оповідання священника, що вернувся зі Західної Німеччини, де й працював у таборі для робітників. У ньому сільська молодь була така розсварена і розділена, що між мельниківцями і бандерівцями не припинялися завзяті спори, насичені взаємною ненавистю. Ненавиділися гірше, ніж представники двох ворожих одне одному народів. А що сказати про ті численні вбивства, яких не вдалося нікому з нас спинити? І оскільки осторога і напоумлення не допомагали, митрополит, як, до речі, В'ячеслав Липинський, почав підозрювати, що тут йдеться про якийсь вроджений дефект. Як би ми сказали сьогодні, про якийсь шкідливий ген в українському національному геномі. Але не без великого страху доводиться нам самих себе спитати, чи не страждає організм нашого народу, якщо наш народ можна організмом назвати, на якусь моральну гемофілію, яка спричинює те, що кожна найменша рана є неначе невиліковною. Чому кожне непорозуміння між українцями, яке, як здається, можна було б легко усунути, переходить так часто у хронічний стан антагонізмів, спорів, яким нема кінця?
А з обох сторін при цьому може бути найліпша воля і патріотизм, що виглядає на справжню любов до батьківщини. Мене просто вражає, наскільки точним є отой діагноз, поставлений нашому народові митрополитом Андреєм – моральна гемофілія. І щоб переконатися, наскільки він актуальний, досить згадати про 2005 рік, коли ющенківці і тимошенківці постійно ворогували одне з одним. А скористався цим Янукович. Але оскільки цей дефект вроджений, то його слід лікувати з молодого віку. Тому митрополит Андрей знову і знову закликає усіх вихователів. Молодь треба так виховувати, щоб вона розуміла велику шкоду, яку завдають спори, ворожнеча, процеси, роздори. При цьому важливо не піддатися докорам окремих людей, які гаряче відкидають будь-яку самокритичність, як начебто шкідливе самобичування, порпання у власних гріхах. Мовляв, інші народи цього не роблять і сильніші за нас. Позиція митрополита тут дуже переконлива. Більшу послугу робить чоловікові і народові той, хто вчить його виправляти свої помилки, ніж той, хто вчить його гордитись і тішитися славою чи величчю минулих поколінь. Подолання духу розколу в серцях українців було важливою душпастерською місією митрополита, яку він сповнював усе своє життя. Навіть посеред воєнного гвалту, у грудні 41-го року, він пише своє програмове послання «Наша державність». Сьогодні воно знане також під назвою «Як будувати рідну хату», в якому це завдання було одним із основних. Кожен, у кого тільки добро України лежить у серці, мусить мати своїм обов'язком працею життя спричинятися до множення елементів єдності і до усування елементів роздору. Причому митрополит формулював це завдання не лише для світського суспільства. Ми часто любимо ставити завдання перед іншими, а не перед собою. Адресатами його послання було також духовенство. Якщо християнські різні церкви в Україні мають сповнити завдання дати українському народові єдність, мусять позбутися того духа розколу і ненависті, який спричиняє те, що українець українцеві ворог. Усі, скільки нас є, мусимо зробити все, що можемо, щоб помиритися і в собі самих побороти дух розколу і ворожнечі проти братів. Тривога Шептицького не була марною. Ні церкви в Україні, ні світське суспільство не виконали повною мірою свого завдання. Тому заповідь митрополита щодо множення елементів єдності та усування елементів роздору залишається актуальною й понині. Дякую за увагу і запрошую на наступну лекцію. Хай вам щастить!